Witamy w Polsce. We welcome in the Poland. We welcome in the Lublin. It's a very good place. Very good place for everybody. Really, do you agree with me or not? I am agreed with this. Ідемо забачимо отварче творцю метрополітальний годіш і очевидно, що вам покажемо. Запросимо. День добрий. Наші дроти. День добрий. І це наші дрозі. Запрошуємо вас побачити дворець метрополітальний в Любліні ще раз, але вже отварче. Вчора, 12 січня, було офіційне отварче, а зараз день отвертих дверей для всіх мешканців міста Люблін і не тільки. В огулі для всіх хентних теж все побачить. Więc myślę, że będzie ciekawo, bo to bardzo taki duży projekt nie tylko dla tego miasta, ale i dla wszystkich Polski. Więc myślę, że to będzie super. Irenka już pobiegła, widać, że tutaj dużo ludzi, dużo dzieci tutaj z balonami biegają. Wszystkie z bardzo dobrym nastrojem. Więc oczywiście my też będziemy starać się go mieć. I zobaczymy, jakie tutaj będą dziś rozrywki. О, які тут пани, яке тут панство і ранка віщове. Ідемо зараз з Іренкою, побачимо, що там ще діє в шрідку, бо, очевидно, тут ще не були ми, бо зараз тільки перший день буде працювати цей дворець. О, тут хтось у когось бере інтерв'ю. То цікаво. Дворець є дуже-дуже дуже, і тут можна навіть трохи згубитися. Очевидно, що треба знайти якусь карту і побачити, що тут і де, бо тут насправді такі са лабіринти. Że nie wiemy, gdzie poprawnie iść, więc idziemy dalej. Tak, tutaj jakieś sportowcy. Trzeba nakręcić też ich na filmik. Tak, widzę, że tutaj pewne są kasy. Ага, тут є терас відаковий, почекальня, кава на винос, туалети, каси білетові, інформація. Тут каси білетові. Так, зараз покажемо. Ага, люди вже купують у себе білети. Więc то, очевидно, дуже цікаво є. Ну, а ми йдемо далі. Мишлю, Іренка, що треба нам поїхати на трасу відакову. Так, йдемо на тераси відакові. Двери. З окон дворцу видать такий дуже ладний видок, що хочеш одразу взяти собі якусь кавку, сісти, поставити тут і випити таким дуже ладним видоком. Дякую. Іноді містами чувствуєш себе в центрі споткання культур. Да, Вікторія? Коли багато бетону, багато лестниць, і ти не знаєш, куди йти. Такі асоціації. Прийшли ж ми з Іренкою на терасу відокову і мислимо, що буде тут відок суперладний, бо з окна нам ще сподобало. На терас відокової можна прийти або сходками, або є вінда. Він дуже вигідний для всіх. А ми йдемо тут на вулицю, запрошуємо на терас відоковий дворцю метрополітального в Любліні.
Bardzo ładna, nam się bardzo, bardzo podoba. Irenka, czujesz siebie jak na innej planecie. Słuchaj, super jest. Widna dworzec kolejowy. Od razu pierwsze widać, że tutaj jest plac zabaw dla dziecka, więc idziemy tam, zobaczymy, jak dzieci spędzają swój czas. Интересные виды на город. С одной стороны видно костелы, новый город. С другой стороны ЖД, вокзал. Ну супер. Интересная панорама. Мы еще на такой панораме не были в Люблине. Бузячки из Люблина. Очевидно, мы з Іренкою, як правдиві мешканці Люблина, дуже тішимося, що можемо прийти на такий важний день в Люблині, в таке важне місце для Люблина і тішитися разом з всіма мешканцями і, певно, всіма поляками. Прекрасный проект и для города, и для всей Польши, правда? Так. А тут и видок, певно, в лете будет такой ладный, але зараз, очевидно, же трохи зазимно, więc идемо еще раз уж до самого дворца, тут уж не будем ніц кренчить. Это фонари. Это освещение такое интересное зимнее. Все дети здесь играются. Певно, вечером те лампки выглядают попросту супер. Тут на трасу видоковым видать, что будет очень много зеленых дерев, каких-то квяток, потому что тут такие у нас в нашем языке то вазоны стоят очень ладні. И у нас в Одесі є подобна реставрація соло теж з таким відоком, він тут тільки не вистачає столиків для гості. Можна тут посидіти і за столиками, з такими світелками. Це тут написано, давай покажемо. Ага. А тут як користати з того відоку, щоб все було в порядку. Больше всего мне все-таки нравится эта панорама, вот с этой стороны, правда? Забачьте, или тут на терасу снегу. Дуже-дуже. Попросту гури того снегу. Ну, все, уж идемо до Вінди, або направо. Ага, панораму міста, Іренка, я ще хочу це щось там показати. Не вим це. А забачите, люди приходять, очевидно, тільки по 12 трохи, więc тільки приходять люди. Мислимо, що тут їх буде дуже-дуже дуже. Все, вже вертаємо на дворець, бо дуже-дуже зимно. Так, тут всі стоять колійці. Зараз, ага, тут роблять вату цукрову. Забачте. Тут
супер єсть. Але забачу, яка дуже колійка в шести, діти і дорослі. Це у купічте вател. Ой, тут і такий аромат єсть. Чого ж ми з Іренкою такі дуже ладні балони коло дві і попросту не можемо там ні пущі. Він сидимо разом з нами і забачимо, що там в шротку. Знайшли ж ми щось цікавого і то, певне, тут буде почекальня, а може ні, але видать, що тут дуже люди і, певне, якісь розривки для дорослих і дітей. І зараз забачимо. А тут я робила такі балони. Зараз запитаємо, може можна взяти? Dzień dobry, przepraszam, można wziąć? Tak, ja, dziękuję wam bardzo. O, to Irenka ma taki. O, to mnie też trzeba taki. A później będzie. Dziewczynki tutaj starają się, żeby był świąteczny nastrój u wszystkich. Już mamy dwa balony. Jako ktoś nie zrozumiał, to jest same poczekalnia dworcu metropolitalnego, gdzie można będzie posiedzieć, wypić kawki i poczekać na swój autobus. Tutaj bardzo, bardzo ciepło, bardzo przyjemna atmosfera. Jak już mówili, tutaj nie bardzo widać, ale bardzo, bardzo ładny widok za oknem, że można będzie posiedzieć, odpocząć i poczekać swój autobus. Przyszedłem popatrzeć na dworzec metropolitalny. Tutaj stoliki. Krzesła, foteli, wszystko są. Więc to jest poczekalnia i tutaj jest tablo, na których widać rozkład jazdy. Дуже люди і цілий час і в'янці, і в'янці. І тому ми з ринку хочемо швидше все показати, щоб нікому не перешкодити. Наші малютки любові теж хочуть приказати поздравлення. Як мене ім'я, малюткий пан? Пан Адам. Пан Рафал. Пан Рафал є. А то Адам. Він тут дуже зайнятий є. Cześć! Nie wiadomo. Cześć! Nie. Ja dziękuję. Поїде за Іренкою. Іренка, я до тебе їду. Чекам на пані. Йдемо, посмотрим паркінг. Давай скажем.
А паркинг пустой, потому что все приехали на общественном транспорте бесплатном. Там и в Польше. We welcome in the Poland. We welcome in the Lublin. It's very good place. Very good place for everybody. Really? Do you agree with me or not? I'm agreed with you. You agree with me? Oh, it's very well. I'm very happy. I'm very happy too. Have a nice day. Have a nice day. See you later. Nice to meet you. Nice to meet you. Bye. Zobaczcie parking z takimi bardzo ładnymi lampami. Taki bardzo ładny interier, nawet na parkingu mamy. Cicho, pies. Jakiś sportowy piesek też przyszedł na otwarcie dworcu metropolitalnego. Здесь еще один паркинг, но почему-то он пустой. Только музыка, можно так. А еще мы хотим сказать спасибо нашему зрителю, подписчику Джонни Инглишу, что сказал нам за то, что есть бесплатный проезд, написал нам, как можно добраться бесплатно, какие идут линии. Bardzo dziękujemy. Pani Sylwestrze, dziękujemy bardzo i przekazujemy pozdrowienia. Pozdrawiamy wszystkich! Tutaj dziś na dworcu metropolitalnym spotkałyśmy pana, który ogląda nasz kanał, pan Rafał. Przekazujemy pozdrowienia. No i oczywiście przekazujemy pozdrowienia synu, pana Adamu. Malutkiemu panu Adamu. Było nam bardzo miło. Idziemy dalej. Мы споткали наших маленьких видзов. Девчонка, приказываю поздравления. Как понима на имя? Саша. Саша? Нам мило. Приказывали мы поздравления пану Рафалю. И тут еще споткали пана с цурко, который нас оглядает. Пану Петру привет. Приказываю поздравления. То есть для нас завжди мило, когда все наши видзови до нас еще отзыва. Ну и, очевидно, пані Зосі, поздравлення. Так, очевидно. Якби ми тут цілий день, певне, були, то спіткали б ми всіх наших відео. Так, нашу ютуб-родинку. Любельську ютуб-родинку. Сегодня в дворце метрополитарном можно посмотреть, как все строилось и что следует посмотреть, когда приедете сюда на экскурсию. Панорама города, панорама строительства очень красиво. Посмотри, какие. Посмотрите, какие объездные дороги красивые. Вот. Очень интересный, высокотехнологический и современный проект для города Люблин и для всей Польши. Нам здесь очень нравится, и люди все прогуливаются, им тоже очень нравится. Идем дальше. Ну, я думаю, что это очень важно, что мы должны быть готовы к новому сознанию.
Люблін зробила для всіх мешканців такий суперпрезент. Вже діч буде їздити 5 ліній дармових, безплатних. Будуть їздити автобуси з 13-14 січня на дворець автобусовий абсолютно дармово. Чекаємо на бус. Так, і шпат, що ми чи то не знятим. Це ще вище, то дуже добре для всіх мешканців. Ми теж поїдемо. Запрошаємо по обльоти. Чекаємо за розходом на той автобус, але це ж його ще немає, więc почекати ще трохи. Мамі надіємо, що він буде, бо так можемо спізнитися. Ми на остановці одні. Вже приїхав наш автобус, więc йдемо. Сэкономили 8 Дорогі, ми задоволені. Ми на позитиві. Так, ми все посмотрели, вам все показали. Людей стало дуже багато, ми нічого не можемо знімати. Дуже багато бажаючих посмотрети новий, інтересний, високотехнологічний і суперсовременний проект. Дворець метрополітальний в Любліні. Дуже нам приємно, що тут дійсно потрапили, дуже добрі розривки, все дуже гарно виглядає, тому всі можуть спокійно користатися з цього місця. Дякую велике нашим зрителям, хто написав, щоб ми посмотрели сьогодні цей новий вокзал, автовокзал. Więc, хто ще тут не приїжджав, то запрошаємо, як уж праві люб'янки, до цього місця. Воскресенье цілий день з 12 до 7 або до 6 вечора. Вокзал відкрит. А, я ще вспомнила, що я хотіла сказати. Коли ми тільки приїхали в Люблін, ми стояли на ЖД вокзалі, смотрели в окно і бачили тільки вот ці ветки, цих дерев. Більше тут майже нічого не було. Пройшло майже 2 роки. И такой красивый, интересный проект создал город Люблин. Создали так. Так. Więc, наші дорогі, мислимо, що вам було цікаво. Запрошаємо сабскрибувати наш канал, ставити нам кчуки до гури, натискати на дзвоник, щоб завжди отримувати смс, а також вже маємо новий фільмик. Дякуємо, що є ще з нами. До відзення. До побачення. Бузячки. Бузячки. Метрополітальні бузячки.